Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо питання благоустрою міста Дніпра в умовах війни. З нами начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Руслан Мороз. Пане Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, я думаю, що яке б питання не обговорювали зараз, так чи інакше, всі торкаються питання війни, питання широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України фактично 6 місяців, тобто півроку ми у цьому живемо. Робота інспекторів і інспекції з питань благоустрою. От якщо така загальна характеристика, у цей час на чому вона зосереджена? Добрий день. Так, робота інспекції під час воєнного положення, вона майже не переривалася, може там перші два-три дні максимум. Так. А потім ми продовжимо нашу роботу. Працюємо також по всім напрямкам, по тим же, що ми працювали до війни, але трохи нових напрямків у нас додавалося. Це, по-перше, це світломаскування. Ось, і друге, це у нас є величезна кількість скарг на роботи у нічний час, які проводяться, і коли люди шумлять у нічний час, а особливо під час тривог, деякі громадяни переживають із-за цих звуків і вважають, що ми якось можемо їх заборонити. Тобто під час комендантського часу? Так? Так, під час комендантського часу та під час повітряних тривог. Угу. А питання це не до вас, чи як? Якісь роботи проводять взагалі, то питання, мабуть, тут скоріше до тероборони, я не знаю, там до якихось військових, оскільки комендантський час є комендантським часом, але тим не менше, чому до вас звертається? Взагалі-то до війни це було наше питання, і зараз теж це наше питання, але тут досить таки складна процедура є. А якщо громадянину щось заважає, якісь сторонні звуки, він робить скаргу на інспекцію, тоді інспекція бере спеціаліста із іншого органу, який разом із шумовиміряючою апаратурою приходить у гості до цього громадянина, і під час шуму вони виміряють шум, якщо він зареєстрований вище норми, то знаходимо виток цього шуму і потім робимо йому припис. Але, як ви розумієте, під час повітряної тривоги це зробити фізично неможливо. По-перше, ця служба, яка робить зараз, яка робить виміри шуму, зараз, на жаль, не працює під час військового стану. А по-друге, ця робота займає зазвичай кілька днів, тому що треба направити кілька листів у різні органи, і потім вже зробити вимір. Людина вже зробила свою роботу, що їй необхідно. Так, тому що заходять скарги на те, що під час там комендантської години десь на вулиці пролунав якийсь, наче постріл, або якась автівка дуже громко приїхала. На ці, на жаль, скарги приходиться відповідати якимись юридичними, скажу так, підписками, тому що оперативно відреагувати, на жаль, немає ніякої можливості в інспекції. А це як фізично? От мені просто цікаво відбувається, да? От, зрозуміло, якщо, наприклад, до поліції там звернуться, да? Патрульна поліція плюс-мінус оперативно зможе відреагувати. Хоча теж там є питання певні, не будемо їх торкатися, але от до вас, наприклад, я просто хочу зрозуміти систему. Дзвонить людина там о 2-й ночі, я не знаю, чи пише вам у Фейсбук, якщо ви не спите. Пишу у Фейсбук, так. Я зранку прокидаюся і бачу ці сповіщення. Дійсно, у час ночі, о 2-й годині ночі мені люди писали, що десь там побачили світло, будь ласка, відреагуйте.
Я ці всі скарги дійсно реєструю, інспектори зв'язуються з людьми, ну, розмовляють з ними, заспокоюють, ну, хоча б у такому напрямку ми ведемо якусь діяльність. Ну, напевно, тут так, можна списати ще на психологічний момент, все-таки під час війни, все-таки стресостійкість, так, трохи підробляємо так, і трохи психологами, тому що ну, громадян треба дійсно заспокоювати. Я, чесно кажучи, не знаю, як роблять у нас психологічні служби, там не було поводу звертатися, а тому ми там теж якась психологічна служба трошки. Так, Руслан, хочу поговорити стосовно питань, в принципі, якими ви займалися, інспекція, зокрема, займалися і до початку широкомасштабної агресії. От, зокрема, якщо я так пам'ятаю, у 16-17-му дуже актуальне було питання, і там і бійки траплялися, і таке інше, навколо демонтажу МАФів, малих архітектурних форм. От зараз у цьому напрямку що робиться, які роботи проводяться, взагалі, наскільки багато у нас незаконних МАФів, як їх узаконити, які документи потрібні? Ну, дійсно, у 16-19 роках ми зробили дуже велику подвижку в цьому напрямку. Ми дійсно перебороли ситуацію з МАФами в місті. Але ну, на сьогоднішній час, вже більше року, як цим питанням займається інший орган. Так, він називається у нас Департамент з питань торгівлі і реклами. Я думаю, що вам буде інтересно пригласити до себе директора цього департаменту. І думаю, що він розповість вам багато цікавого, особливо за останній рік роботи. Просто у суспільній свідомості дніпрян багатьох демонтаж МАФ і Руслан Мороз – це десь тотожні навіть такі поняття. Ну, мабуть, так і є, тому що так, у перші 3-4 роки ми дуже багато робили роботу в цьому напрямку, дуже багато було скандальних ситуацій. Тому я вважаю, що моє ім'я вже нерозривно буде назавжди зв'язано з МАФами. Ось, але ну, я ще вважаю, що я свою роботу ну, не на 100%, ну, я думаю, відсотків на 80-90 по очищенню міста від МАФів виконав. І це на цей напрямок передали вже другому департаменту іншій людині. Да, і ну, там плюс-мінус зараз все так спокійно. Ну, у всякому випадку ми в публічному просторі не бачимо якихось таких досить скандальних ситуацій. Я пам'ятаю, там, от, скажімо, 16-й рік я також на виїздах був, там і там космонавти так називаємо були, і таке інше. Ну і тобто немає зараз тієї ситуації, яка в нас була, у, ну, звідки вона з'явилася. Це був 14-15 рік, роки трохи хаосу. Ну, зараз під час війни також деякі могли б скористатися цією ситуацією. Підприємці, але зараз цього нема, тому що ну, в ті роки було таке, що за один день вивозилося по місту до сотні МАФів незаконних ставилось, які ми потім 16, 17, 18 років вже різними способами забирали. Так, із ну, міста. Це історія, це зараз те, що зараз, це до да, департаменту. Для мене це особисто це вже історія і досить таки цікава історія. Інше питання. Питання гаражів, тих, які є у місті. Це до вас? Так, по гаражам, це, по гаражам це до мене. Коли ми розібралися, майже розібралися із торгівельними МАФами, на совіщаннях було прийнято питання також розібратися із металевими, особливо металевими гаражами, які сотнями, а як виявилось пізніше, тисячами, стоять на території міста Дніпра. І, як виявилось, дійсно, у них ситуація ще гірша, ніж із МАФами. Майже 95% гаражів не мали зовсім взагалі ніяких документів на своє розташування. І десь вже 2,5 роки, як я займаюся цим питанням. А якщо от вони не мали взагалі документів, тобто як вони з'являлись? Тобто людина банально купувала цю коробку, да, ставила де завгодно? Абсолютно так. Людина купувала цю коробку металеву, тихенько там на вихідних або вночі там якось ставила у дворі, якось домовлялася з сусідами активістами, хто там до нього приходив, і як на цьому все. На цьому як би, питання було вирішено. Так, і дійсно, десь протягом ну, року ми робили інспектування міста, виявили близько 20 тисяч цих коробок
А це дуже велика кількість, це перевищує кількість мапів декілька разів. От. І потім поставили юристам завдання вирішити, що з цим робити. А, звісно, демонтувати, а вони дійсно незаконні, всі ці гаражі, одразу 20 тисяч гаражів по місту, ну, це, по-перше, неможливо, по-друге, це був би якийсь вибух громадськості, тому що, ну, людина вважає, що вона купила цей гараж, і вже він стоїть там 5-10 років на своєму місці. Ну, людина звикла, що це її гараж, а то, що він стоїть на міській території, ну, то якось вже. Ну, тобто так, треба сказати, що, в принципі, не завжди така ситуація, що людина самовільно поставила, да, можливо, це п'ятий можливо, раз воно перекуплено вже. Можливо, воно, так, можливо, вона вже купила, ця людина, цей гараж. Їй дали якийсь договір, там, якісь квитанцію, бумажки, там таке, так, квитанцію, він, ну, вважає, що раз він його купив, то вже, ну, це законно. Ну, до речі, нотаріуси ці договори куплі-продажу гаражів ніколи не реєстрували, тому що в них немає права власності. Це всі громадянські договори, скажімо так. Ну, було прийнято рішення піти по дорозі, по тій же стежці, що і з торгівельними мафами, тобто покласти на комунальне підприємство завдання робити договори на площу, які займають ці гаражі, і на користь комунального підприємства стягувати із громадянина за користування міською площею під його гаражем якусь невеличку суму. Це були проведені розрахунки, вже, ну, документація вона вже як була підготовлена заздалегідь ще у 2010-х роках. От, ми лише підвели обґрунтування під розміщення гаражів. І так вийшла десь сума близько 250 гривень на користування гаражем на місяць. У центральній частині міста в два рази дорожче. От, і, ну, вже на сьогоднішній день, мабуть, три чверті гаражів вже переведено під умовно законне існування на території міста. А із іншими ще ведеться робота. Так, а от така ситуація. От, скажімо, ну, буває так, кожен містянин, я в тому числі от іду, да, наприклад, от було, скажімо, там 5 умовно гаражів, да? От наступного дня йду, там якийсь припис був, скажімо так. Чи я правильно говорю припис? От, так, коли, так, припис. Коли, ну, так, коли наклеюють відповідний папірець на гараж, да, що там треба якось це все узаконити. Людина, скажімо так, от іду, да, і, скажімо, замість 5 гаражів лишилось 3. Так. От, так. І це чому так? Це, тобто, там оформили всі документи, а тут не оформили? Зазвичай це робиться тому, що, ну, із цих 5 гаражів, 3 власники гаражів прийшли до, за цим приписом на адресу, яка написана в цьому приписі, подали якісь документи, оформили договір на користування площею під своїм гаражем і спокійно собі платять у бюджет комунального підприємства, гроші стоять. А одного гаража хазяїна, мабуть, вже і немає в Україні, тому ніхто не прийшов. А другий просто вирішив зачаїтися і теж не прийшов, подумав, а ось пронесе. Так. От, тому такі гаражі кілька після багатьох спроб все ж таки виявити хазяїв. Ну, не 2, не 3, це набагато більше спроб. А потім виносяться до рішень виконкому і, ну, із часом підлягають демонтажу. Угу. Так, ну, а власне, ще у нас лишаються такі проблемні гаражі? Ну, напевне, лишаються, да? Але порядок цифр – це сотні, це тисячі, це десятки, ще от. Ну, було виявлено багато гаражів, які якимсь чином все ж таки отримали право власності на, причому стоячи на міській території, ну, це вже питання до юристів, вони якби займаються, вони це право власності через суди, ну, питаються відмінити. От, а кілька сотень гаражів ще, як, ну, ми не добрались до них, але під час військового стану зараз ми намагаємося, ну, не робити великої шкоди громадянам, хоч це і незаконно.
все ж таки ми докатуємо їх приписами, щоб вони все ж таки з'явилися. Ну, я думаю, ще там сотні зо 3-4 гаражів ще будуть демонтовані у місті. А також хочу наголосити, якщо, наприклад, у місті, де розташовані гаражі, планується, наприклад, розбити якусь спортивну площадку, або парк дитячий, або ще щось, то такі договори, знову ж таки, за рішенням сесії або виконкому підлягають скасуванню, і ну, ці площаді, ці, вони висвобождаються під якісь міські задачі. Інше питання – цар балкони у Дніпрі. От ви інколи так у Фейсбуці пишете стосовно цієї проблеми. От наскільки вона є кричущою зараз? От, можливо, ви згадаєте якісь конкретні приклади за останні півроку там, чи за останній рік, от, що, ну, що є дійсно таким кричущим? Ну, по конкретним прикладам за останні півроку, мабуть, ні. Взагалі у нас, я вважаю, цар балконів, скоріш за все, навіть більше, ніж будинків у місті, тому що ну, багато років цьому зовсім не приділялося жодної уваги цьому питанню. Тому ну, то, що люди склили свої балкони, а це також заборонено, це ми навіть не торкаємося цього питання. На будь-яких будівлях заборонено, чи, скажімо, так, на тих, які мають паспорт фасаду і які виходять на центральні вулиці із червоної лінії. Ну, взагалі це переблаштування житлового фонду. Балкон, навіть якщо ми візьмемо техпаспорт, і якщо у людини, наприклад, балкон 4 квадратних метри, то у техпаспорті він записаний, якщо я не помиляюсь, як 1 квадратний метр, тому що навіть є такий коефіцієнт перерахунку на відкриті площини. Тому кожен може подивитися техпаспорт на свою власну квартиру, перемірити балкон і побачити на свої очі, що у техпаспорті записана площина набагато менша, ніж дійсна площина балкону, тому що це балкон відкритий. А коли людина його закриває, він вже починає переходити у житлову площу. Тому по закону заскладний балкон треба реєструвати дійсно. Він буде входити до житлової площі, і буде вже збільшена площа квартири, буде збільшена площа балкону. Це, ну, дійсно... Зміна квартплатні, так. Це серйозна зміна, так. Вона може за собою тягнути багато наслідків. От, я ж кажу, ми цього навіть не торкаємося, тому що у нас заскладні, мабуть, 2/3 балконів у місті. Але люди ще роблять собі збільшення площі балконів, наприклад. Роблять балкони там, де їх ніколи не було. А звісно, також взяти, демонтувати всі ці балкони, у нас немає ні можливості, ні, ну, я б сказав так, морального права, тому що дійсно багато балконів було зроблено ще за часи там, царя Панька, і вже ці квартири було перепродано, і вже були зроблені зміни у техпаспорт, і відкочувати всі ці зміни ну, назад, ну, ми вже не будемо це робити, бо це великий об'єм, величезний об'єм роботи. Наше завдання зараз, по-перше, це і це дійсно вдається нам попередити створення нових незаконних балконів. За час роботи інспекції у цьому напрямку у місті не з'явилося жодного нового балкону незаконного. І якщо все ж таки хтось із сусідів або із громадян, або ще хтось все-таки вирішає перевірити, а чи законний балкон у сусіда, і робить скаргу на інспекцію, тоді ми цим питанням конкретно займаємося, виявляємо, чи був цей балкон зроблений під час будівництва цього будинку, чи був він прибудований потім, як він був прибудований. Тому що ну, будинок розраховується всі нагрузки на основні конструкції будинку, так, на несучу конструкцію. Вони розраховуються із тим, буде, є балкон чи немає балкону в такому будинку. І якщо їх не предусмотрено ізначально,
то прибудувати балкон – це змінити взагалі конструктив самого будинку. А якщо ця стіна з балконом відвалиться, наприклад, від, і що тоді робити? Тому, повертаюсь назад, ми розбираємо конкретний кожний випадок появлення балкону. Якщо він був пристроєний вже після того, як будинок було здано в експлуатацію, дивимося документи і в більшості випадків все ж таки виявляємо, що якимось чином були зроблені записи як у право власності, так і у техпаспорт. І, на жаль, цей балкон зараз ми демонтувати права не маємо, тому що він вже оселився в цьому будинку. Як це було зроблено, я зараз не можу сказати. Ну, мабуть, такі люди знали підходи, як це робити. А якщо ж виявляємо, що балкон прибудували і не зробили ніяких документів, то такі балкони ми теж зрізаємо. Наскільки конфліктною є ситуація, чи бувають бійки? Ну, так, звичайно, як і у всіх випадках, як і було з МАФами, як і з гаражами. Так, людина вважає, якщо вона щось до себе прибудувала, то це вже її, це її законна річ, і ми її, як би, ці речі питаємося лишити. Да. Не завжди мирно виходить. Пане Руслане, ми зустрічалися у цій студії з вами кілька місяців тому, в принципі, на початку широкомасштабної агресії. Тоді, мабуть, ніхто не думав, що це все так затягнеться. Ну, можливо, хтось і думав, але тим не менше ми сподівалися, що якось досить швидко вирішиться ситуація. Тим не менше ми бачимо зараз те, що є, і, на жаль, кінця і краю цьому поки що не видно, хоча ми віримо в нашу перемогу і сподіваємося, що це буде якнайшвидше. От тоді ми з вами говорили про питання світломаскування. Мабуть, це і тоді було актуально, і зараз це є актуально. От наскільки проблемною ситуація є зараз? Чи працюєте ви в цьому? Ну, ви сказали, що працюєте в цьому напрямку, да? От якісь конкретні заходи, які проводяться в цьому напрямку? Так, зараз ми працюємо, але я скажу так, що кількість скарг суттєво зменшилась. По-перше, більшість громадян дотримуються світломаскування. По-друге, це сталося тому, що було здвинуто комендантську годину. Зараз вона починається о півночі. О півночі, так, і о півночі дійсно більшість громадян вже спить. І спочатку, якщо ви пам'ятаєте, комендантська година починалась о 19-й годині, і це було взимку. І з 19-ї години там до півночі багато людей ще не вимикали світло у своїх будівлях. Зараз у півночі місто майже темне. Є окремі скарги, ми їх відпрацьовуємо, зв'язуємося із громадянами або юридичними особами, які допускають порушення світломаскування. І взагалі ця проблема зараз не така гостра. Так, до іншого питання. От буквально декілька днів тому на офіційному сайті міськради публікували інформацію стосовно викиду сміття у непризначених для цього місцях. От, тобто проблема є, інспекція також цим займається. От у цьому напрямку що робиться? Ну, в цьому напрямку ми працюємо. Це взагалі-то напрямок не тільки інспекції, ми працюємо спільно з департаментом екології, тому що сміттєзвалища – це і їх питання. Ми займаємося такими випадками, які ще не можна назвати сміттєзвалищем великим, але вже якась купа сміття є. Тому, ну, так, є теорія розбитих вікон, так, да? Тобто так, одна викинута так, бумажка може перетворитись на щось дійсно, таке. Ми як інспекція такі робимо попереджувальні постріли у цьому напрямку. Ну, я вам скажу так, що війна ніяким чином не повлияла на цю роботу. Вона як велася до війни, так ведеться зараз. Ми виявляємо порушників, або виявляємо, хто викидає сміття. Якщо не виходить, ми виявляємо, хто відповідальний за ділянку, куди сміття викинути, тоді перекладаємо відповідальність на цю, як правило, юридичну особу. І, ну, якщо ви їздите по місту, ви бачите, що за ці майже півроку під час війни місто не захаращувалося сміттям,
Є окремі випадки, але вони були і до війни, і зараз є, і ну, після нашої, сподіваюся, скорішої перемоги також буде, тому що ну, люди – це такі істоти, які смітять. Так, ну якщо коротко, ще один факт, який публікували на офіційному сайті – проблема не скошування трави. От, ну, зараз ми у літній період з вами спілкуємось, да? От, наскільки ця проблема є кричущою? Ну, ця проблема наразі загострилась. Загострилась, тому що відповідальність за скошування трави на міській території зараз покладена на як це, адміністрації відповідних районів, які зараз не являються окремими. В структурі міськради. Так, вони зараз в структурі міськради. Але зараз коштів на це не вистачає, тому що ну, взагалі знизилось поступлення коштів від налогоплательщиків. Ну так, міський голова озвучував ледь так, не 60% від того, є, що планувалося. Є проблеми з бюджетом міста, і тому на ці питання гроші виділяються дуже, дуже скупо. І підвищилась кількість скарг на зростання окремих ділянок міста. Зараз ми працюємо із районами, не дивлячись на те, що у них є конкретні причини на це, все ж ми давимо на їх, робимо приписи, намагаємося навіть адміністративно тиснути на них і все ж таки вирішимо це питання. Вони все-таки десь знаходять кошти і ну, підстригають траву. Так, буквально одна хвилина у нас лишається на сам кінець. От все-таки багатьох по тих чи інших питаннях хвилює питання, ну, якщо людина вже порушила штрафних санкцій. От чи має таке повноваження інспекція їх накладати, чи це тільки приписи? Взагалі, яка процедура, але коротко прошу. Коротко по процедурі. Сама інспекція штрафних санкцій не має права накладати. Процедура така. При першому виявленні якогось порушення ми робимо припис. Припис – це документ, який зобов'язує порушника виправити своє порушення. Тобто ми побачили купу сміття або там непідстрижений газон, ми зробили припис. Через там визначену кількість днів інспектор перевіряє, якщо припис виконаний, на цьому це питання закривається. Якщо припис не виконаний, тоді інспектор складає адмінпротокол, який підписує також і порушник. І тоді вже цей адмінпротокол відправляється до адмінкомісії, яка вже почала робити навіть у військовий час. При міськраді. Так, при міськраді. І вже адмінкомісія на своєму засіданні згідно цього адмінпротоколу визначає суму штрафу, яка накладається на порушника. Угу. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Русланом Морозом. На все добре.